Близько півроку тому біля нерегульованих пішохідних переходів у житлових масивах почали з'являтися пластмасові муляжі школярів. Такі яскраві фігури за вишки 1,5 метри мали привертати увагу водіїв. 25 муляжів встановили на Сирці коштом громадського бюджету, а в інших мікрорайонах їх встановлюють за рахунок інвесторів. Чи став безпечнішим рух у столиці завдяки цим елементам, з'ясовувала Христина Срібняк. На цій трасі на вулиці Академіка Заболотного потік автівок не припиняється ні вдень, ні вночі. Оскільки далі починається велика кільцева, водії часто перевищують швидкість. В листопаді ініціативна група «Укрпішодор» навіть проводила власне дослідження цього відрізка дороги. І виявили, що деякі автомобілісти перевищують швидкість вдвічі від допустимого. Тож не дивно, що дорожньо-транспортні пригоди тут трапляються часто і навіть зі смертельними наслідками. Відповідь, яку надало управління поліції, і вони зазначують, що за 12 місяців 2018 року було 523 дорожньо-транспортних пригоди на всій вулиці Заболотна. Тобто не лише от на цьому переході, а взагалі по всій вулиці. Але от в цій зоні найбільше. У 2019 році було на 101 випадок смертей більше. Восени на двох пішохідних переходах на вулиці Заболотного встановили по 4 муляжі школярів. Щоправда, не з міського бюджету, профінансувала їх тютюнова фабрика, розташована неподалік. Втім, ситуація з аваріями не змінилась. На муляжі водії не зважають. Місцеві жителі просять дієвіших дій. Цей перехід біль нашого мікрорайону. Перехід дороги перетворюється на квест на виживання. Торік травмували школярку, яка поверталась зі школи. Ми хотіли перекривати дорогу, аби чиновники звернули увагу на цю проблему. На вулиці Академіка Заболотного, вважають фахівці, доцільніше було б облаштувати острівець безпеки, який коштує близько 300 тисяч гривень, або світлофор – це 1,5 мільйона. У нас є програма по світлофорам, розпорядження про будівництво світлофорних об'єктів, і ця адреса дійсно є. Але це, ну, більше кошти, і необхідно ці кошти просто, щоб вони були, і їх встановити. Тобто у нас це ж не одне таке місце, де є, ну, першочергове. Як швидко з'являться додаткові засоби регулювання на вулиці Заболотного, поки що невідомо. Ми вирішили поцікавитись у жителів Серця, чи стали вони безпечніше почуватись, а водії обережніше їздити. Думки розділились. Перший раз, коли я тільки побачив ці фігури, я сидів в машині і їхали ми ввечері, і мене трохи налякало, що з темноти з-за кущів дитина вибігає. Я вожу сам машину. І якщо я бачу такого чоловічка на дорозі, це мені ні о чому не говорить. Поки переходи в деяких мікрорайонах міста очікують на встановлення світлофорів, і водіїв, і пішоходів закликають бути уважнішими та обережнішими під час дорожнього руху. Христина Срібняк, Євген Степанов, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ».